дуже гарна дівчина. Зразу видно, що розумна, така серйозна вся, але скромненька. Мені Ваня, чесно кажучи, спочатку не сподобався. Ну, я ж рішив, давай буду знайомитися. Настирливо якось так відразу. Пішли, сходимо в кіно. Було дуже багато народу на випускному балу. Хлопців. Конкуренція. Я обирав тебе серед всіх жінок, щоб саме з тобою розділити свою долю. Ти саме та людина, яка мені потрібна. Ну, спочатку я, чесно кажучи, не думала, що це все так серйозно. Десь років 5 пройшло, коли вона почала довіряти. Багатство є, як зараз, так і надалі. Витримуємо на землі. Ігрушок мало подарував. Які він такі, ну, такі... Ні, перший поцілунок був не на першому побаченні, це однозначно. Здається, після першого побачення. А, я не знаю, була, мабуть, перелякана. Так, звісно. Подарити їм патріплеєр, телефон, там, подарити, ну такі основні речі, коли вже все, вже зібралося. І тоді я зрозуміла, щось в цьому хлопці є. Речі дарував, там платтечка, кофточка. І тоді я вирішила спробувати. В Ялті запросив мене до ресторану, і там останній момент рознервничався і не вийшло, як хотів, але теж вийшло досить романтично. Дістав колечко і зробив пропозицію, чи буду я його дружиною. Тихенько пила, да, потім ще, мабуть, днів два ходила, не вірилася. Це було так дуже незабутньо. Це дійсно та людина, заради якої я готовий на все. І взагалі я його люблю. У мене самий найкращий.
voice upon the wind. Cause everything I've known marked with my maker's fingerprint.